Гість цієї години – ведучий дипломат Дмитро Чекалкін. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, друже! Вітаю! Ми з Дмитром, бачите, вибрали сьогодні краватки відповідного кольору. Ви вже жартували до ефіру, напевно. Але, направду… З дитинства за Трампа. Це такий… Там. Signature style. Yes. American president-elect, як кажуть, так? Yeah. You are right. Нещодавно Дональд Трамп, до речі, давав інтерв'ю Ілону Маску. Пригадаємо цей момент у розмові кандидат в президенти США, тоді ще кандидат. Дві години нещадно критикував чинного лідера Джо Байдена, опонентку Камалу Гарріс, вкотре обіцяв закінчити війну в Україні і домовитись з Путіним. Трамп дорікнув Байдену за його слова про вступ України в НАТО. Каже, якби не ця фраза, то Росія б не почала війну. Ці його слова були такими поганими, ці дурні погрози, що виходили з цього дурного обличчя. Байден почав говорити такі дурні речі. Наприклад, він сказав, що Україна може бути країною НАТО, але Росія ніколи б не погодилася на це. Війна мала нульові шанси початися, якби я був президентом. Разом з тим Трамп розповів Маску, що застерігав Путіна від вторгнення в Україну. За його словами, казав російському диктатору, цитую, «Владіміре, не роби цього». Та попри те, що Путін до його порад не б дослухався, Трамп впевнений, їм ще вдасться налагодити стосунки між собою і відносини між державами. Ну і, Дмитре, що цього тижня прозвучала від Трампа відповідь на одне із запитань. Думаю, ми поговоримо. Ну, і він запевнив Зеленського, що він буде щасливий під час його перебування на посаді президента, що зможе він, як і обіцяв, зупинити війну. Тобто, якщо для Байдена головне було в його міжнародній політиці те, що ми не розпочинаємо жодної нової війни, то Трамп бере на себе зобов'язання зупинити всі війни. І тут якраз і мистецтво дипломатії в тому, щоб підлаштуватися не тільки під те чи інший там характер того чи іншого нашого партнера по перемовину, але й використовувати вдало і там сумлінно ті чи інші прийоми, ті чи інших посередників, як зараз там Бориса Джонсона. Це ж один з найзатятіших наших сторонників на світовому Олімпії. Так ми його якраз і маємо використати його контакти з Трампом, його нормальні стосунки з тим самим Маском для просування наших наративів, для того, щоб наші вимоги одні витримували більш схвальну позицію. Коли з нині діючим Стармером не складається, як пишуть західні медіа, то треба, напевно, так працювати. Ну так, так, абсолютно. Це мистецтво, політика і дипломатія – це мистецтво можливого. Ну і ще про Маска через призму виборів у Сполучених Штатах Америки. Ця телефонна розмова відбулась, там, хоча мали говорити там Трамп і Зеленський, але кажуть, брав участь і Маска. І те, що він написав в X, вже згадані вами мережі, вчора, після цієї розмови, це цитата, вона облетіла всі ЗМІ, пабліки в Україні. Незабаром безглуздим вбивством прийде кінець, час для підпалювачів війни та спекулянтів минув. Кінець цитати. Ну, підпалювачі війни, тут ми розуміємо, кого можна під цих вислів, якби, і спекулянтів минув. Ну, спекулянтами також нібито все зрозуміло. Ну, це слово взагалі, воно багатозначне дуже англійською мовою. Да? Це ті, хто не тільки спекулюють, власне, а ті, хто розмірковують там довгими якимись там своїми коментарями, долучаються до тих чи інших там обговорень. Я про що, Дмитре? Багато хто з українців могли побачити надію в цьому дописі про завершення війни. Ну так, треба використовувати всі можливі сьогодні важелі, зокрема і особливості характера того самого, ну, не будемо приховувати, да, нарцистичні такі риси характера і Трампа, і самого Маска, вміти підлаштовуватись. Є ж відомий вислів Конфуція, що коли ти відчув вітер змін, треба будувати не стіну від вітра, а ветряки, тобто знаходити ті шляхи, які можуть допомогти нам вирішити наше питання.
Добре, про Маска дуже багато ми з вами поговорили. Якби можна було б, то міг би нам доплатити. В мене на Ютубі дуже розлогий якраз є аналіз, так що я закликаю подивитися. Два дні тому було велика програма. Дивіться. Та і стежте за Ютубом пана Чекалкіна. Це завжди цікаво і незвично. Зовсім, я так скажу, трішки інша аналітика, до якої ви звикли. Вона більш глибша. Про інше. Я весь цей тиждень, знаєте, в нас так планів багато фігурує, як може діяти Трамп. Всі претендують дійсно на роль тих, хто можуть передбачити ці речі, хоча те, що в нього в голові, і ця от, я повторюсь завжди, непередбачуваність його. Але, Дмитре, я намагаюсь знайти все ж таки логіку в його передвиборному вислові. Make America great again. Great again. Весь цілий тиждень. Бо для мене цей вислів абсолютно тотожно з чим. І зважаючи на те, що Трамп не звик програвати. З точки зору емоційності, епатажності, те, яким він є, він не дозволить собі програти. А що ми маємо на увазі? Не дозволить програти Україні. Бо виграш Україні – це «Make America Great Again». Мені здається, що це пов'язані речі. Абсолютно. Так треба якраз на ці клавіші натискати. Треба вміти вдало використовувати і обігрувати його заяви, його наміри і підкреслювати, що ми маємо якраз потужності для того, щоб допомогти йому здійснити його зобов'язання. Ну, в нас насправді є досвідчені дипломати, які роками налаштовували нормальні відносини з адміністрацією Трампа, і саме за часів там п'ятого президента в нас вперше були джавеліни, перша летальна зброя була поставлена до України, посилився режим санкцій. Тобто треба якраз вміти капіталізувати ті позитивні моменти, надбання і на них робити наголос. А, на жаль, ситуація в його психологічному стані складна, важка, тому що він отримав перший свій імпічмент саме через українську тему, між іншим, той, хто викрив оці його тоді перемовини, які, коли він вимагав відкрити кримінальні справи проти Байдена в Україні, якщо я не помиляюсь, Вільдман, да, цей Олександр, він обраний сьогодні до Палати представників, а інша народжена в Україні сенаторка Спарц. Вікторія Спарц теж перемогла. Вона начебто не збиралася брати участь в цих перемогах. Останній вагон стрибнула. Да, стрибнула в останній вагон. І тепер в нас вперше в історії американського парламентаризму два народжених в Україні республіканець. Ні, один республіканець, один демократ. Тобто, оце паритет. Якраз, це якраз двопартійна підтримка. Дає нам можливість якраз і просувати цей наратив про двосторонню, двопартійну підтримку і використовувати позитивні якраз моменти, які ми можемо тут знайти і набувати, не відштовхувати тих чи інших партнерів, як це відбулося свого часу з Маском, коли почали його тут ображати представники українського, не тільки там дипломатичного кола, активісти, а знаходити шляхи порозуміння. Це я часто цитую відомий вислів. Це легенда про те, як Олександр Македонський, коли колись захопивши Єрусалим, він вкрай поблажливо поставився до мешканців Єрусалиму, хоча вони були затятими там, хоч і вони були партнерами там і союзниками його затятого тоді ворога персидського царя Дарія II, і переповідають там в Талмуді декілька є версій його діалогу з мудрецями Другого Єрусалимського храму, коли він піднявся на храмову гору і навіть сам молився з ними на храмовій горі. Тобто переповідають, що він вражений їхньою мудрості, тому що вони дали відповідь на там 5 чи 6 найголовніших питань, які хвилювали найвидатнішого полководця всіх часів і народів. Перше питання було «Ейзу хазак баулям» – «Хто є сильний на світі?» «Гаковешет Єцро» – сильний той, хто може подолати власні слабкості, власні інстинкти буквально. Ейзеу мехубад баулям, хто є поважний на світі. А мехабеде тацмо, той, хто поважає, в першу чергу, самого себе.
наступне «Ейзеу гібор повлям», хто ж тоді герой на світі, «Ауфехетсон оліогво» – герой той, хто може перетворити свого ворога в свого друга. Тобто треба вміти налаштовувати наших потенційних партнерів на нормальний діалог, а не відштовхувати їх. Да? Цей ганебний факт, як свого часу у своєму приватному діалозі з британським журналістом Волес, колишній міністр оборони, сказав, що може українцям треба буде більше вдячними. Да. А потім Зеленський винес все це в публічний простір і почав на прес-конференції казати, що ми тепер будемо дякувати йому щоранку. І спитав міністра тодішнього Кулебу, а як нам треба його ще краще може описувати, да, в наших там спілкуваннях з ним. Тобто, речі, які насправді не є шляхом для порозуміння, а тільки відштовхують потенційних партнерів наших. Я вам дякую сьогодні за розмову, Дмитре. Будемо дивитися, які рішення будуть прийматися і надалі. Між іншим, забув, коли згадував цей діалог Олександра Македонського з Хахамейну зі Хранам Левраха, цими мудрецями. Перше питання було «Ейзу Хахам Болям, хто наймудріший в світі?» А «Ломед Мікола Дам, Вегайодея Ліш Оль» – мудрий той, хто вміє вчитися на прикладі кожного, з ким зводить його доля. Тобто нам треба якраз вчитися на досвіді, зокрема, розбудови нормальних стосунків з Маском, на прикладі Ізраїлю, як вони в перші ж там дні цього нападу запросили його до Ізраїлю, показали йому страшні факти цього знущань хамасівців і перетягнули його на свій бік. Питання тоді нашого ефіру залишається відкритим зі знаком питання наприкінці. Чи приїде Маск до України? Так, треба зробити все незалежне для того, щоб він відвідав нашу державу. Дипломат, ведучий Дмитро Чекалкін був в цій годині. Спасибі. Дякую за запрошення. Дякую за цікаву розмову.